Замість старого асфальту і численних ям – брукована доріжка і бордюри. Ще один двір Івано-Франківська отримує нове обличчя. На вулиці Богдана Хмельницького, 78, оновлюють прибудинкову територію. Ремонти тут розпочали ще 5 днів тому. У дворі старе дорожнє покриття замінюють на нове. Роботи, кажуть підрядники, ще є вдосталь. Тут має бути около 2,5 тисяч квадратів. Бруківки має бути закладено. Це підходи до під'їздів, дорожнє покриття і парковочні місця. Якщо брати по бордюрах, це буде більше кілометра бордюрів, парковочних місць буде більше 20 штук, ну і підходи до будинків. Облаштувати подвір'я за цією адресою, кажуть чиновники, мешканці просили уже давно. Капітальне оновлення, переконують, тут було вкрай необхідне, адже цю територію не ремонтували десятиліттями. Крім того, в Івано-Франківську підрядники нині оновлюють близько 60 дворів. Окремі через брак часу і коштів довелося поділити на черги. Ми також поділили на черги. Якщо тут є 12 будинків підряд іде, то ясно, що неможливо там одночасно зробити, тому що це і кошти, і певні можливості, і бригади треба, щоб робили. Тому ми десь розбиваємо на черги, щоб зробити таку роботу. Стосовно вулиці Богдана Хмельницького, 78, то завершити її ремонт підрядники повинні до кінця року. Тетяна Пасічник, Віталій Савчук, телеканал 402.